Українські військові незабаром отримують нові далекобійні ударні дрони Камікадзе дальністю до 2000 км, кілометрів, спроектовані для ураження цілей у глибокому тилу території Росії. Світлини цього нового безпілотника були опубліковані Сергієм Притулою. Місяць тому ми з вами зібрали 177 мільйонів на далекобійний дрон Камікадзе Морок в рамках мегазбору повторити. і ось перші літачки вже готуються до передачі відповідним структурам. Взимку чекаємо на відеоконтент з бавовною на болотах, написав притула у дописі у соцмережі X. Цей новий безпілотник з назвою Морок, за словами притули, призначений для проведення глибоких ударів на території Росії. Таким чином, він продовжує тенденцію минулого року, коли були закуплені дрони. «Бобер». Морок став меншим і дешевшим у порівнянні із попереднім безпілотником приблизно 1,7 мільйона гривень еквівалент 46 тисяч доларів проти 4 мільйонів за один бобер, еквівалент 109 тисяч доларів. Точні технічні характеристики безпілотника не надаються, але, враховуючи його призначення, очікується, що дальність польоту складатиме сотні кілометрів. Довжина безпілотника становить приблизно 1,5 метра, розмах крил також близько 1,5 метра. Аеродинамічна конфігурація літака подібна до тих, які використовуються в швидкісних реактивних літальних апаратах. Однак чорна надбудова в задній частині фюзеляжу, безпосередньо за кілем, схожа на двигун внутрішнього згоряння. Безпілотник не має видимих оптичних приладів, що може свідчити про використання традиційної схеми управління польотом з використанням інерційної системи з корекцією за допомогою сигналів GPS без участі оператора.